Справжній гігант на ремонті. Ось порівняйте, моя рука і його гільза. Це гідроциліндр з преса. Щоб воно робилося, тут конструктивно ми поміняли сам поршень, поставили шевронні манжети, це набагато краща конструкція, манжети не буде видавлювати. Ну, ви зрозуміли, можна звертатися, ми ремонтуємо будь-які гідроциліндри за будь-якими розмірами. Ось ще зніму відео, це з автокрана, також довгий гідроциліндр такий, велетень.